Відчути себе патрульним за кермом поліцейської автівки, приміряти бронежилет або каску чи потримати кийок. Таку можливість отримали вихованці благодійного центру «Джерело життя». Я мрію бути поліцейським, їздити на машині цій. Моя мрія здійснилась. У центрі виховуються 23 дитини. Усі вихованці потрапили у важкі життєві обставини або залишилися без батьків. Поліцейські завітали до закладу в рамках спільної акції з благодійниками. Дітям дуже цікаво спілкуватися з поліцією, зустрічають завжди радісними посмішками. Найбільше їм цікаво почути про саму роботу поліції, адже я, наприклад, з дитинства мріяла працювати в поліції. Також деякі діти також зізнаються, що в них є така мрія працювати в поліції, тому дуже цікаво, як саме ми працюємо, сама робота нашого органу. Благодійна організація «Шлях до життя» такі зустрічі друзів у центрі влаштовує регулярно. У програмі заходу не лише знайомство з професією поліцейського, а й розваги та подарунки. Я вважаю, що чужих дітей не буває і багато свята для дітей теж не може бути. Сьогодні в програмі аніматори, веселка, солодкий стіл, були закуплені торти, напої і фрукти. Ігри, фокуси і яскраве шоу мильних бульбашок. Таку програму підготували аніматори. І наша картинка вся стає кольоровою. Не дивлячись на всі обставини, які виникають зараз на сьогоднішній день, ми не маємо права залишати наших дітей без дитинства. Дитинство має бути присутнім кожного дня і всі розваги, щастя, посмішки повинні бути просто кожної хвилини на обличчі наших дітей. Організатори порадували дітлахів і солодощами та подарунками. Кожен вихованець отримав пакет з іграшками, канцтоварами і засобами гігієни. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.